Мені все-таки здається, що деякі матчі першої ліги все-таки найцікавіші, ніж деякі матчі прем'єр-ліги, особливо якщо це йде мова про лідерів першої ліги. Саме про них у великому такому підсумковому матеріалі розповість Вадим Скічко. Він розповість, як лідери першої ліги провели цю осінь. Дніпро 1. Ця цифра у назві команди має прихований зміст, адже Дніпро йде на зимову перерву першим. А ще у нього найкраща атака – 46 забитих м'ячів. З них десяток на рахунку екс-нападника «Сталі», «Металіста» та «Олександрії» Станіслава Куліша. Крім забивного форварда, який є найкращим бомбардиром першої ліги, під керівництвом Дмитра Михайленка за «Дніпро-1» виступають Загальський, Когут, Кожушко, Кравченко, Логінов, Лопирьонок, Мемешев, Мігунов, Польовий, Чеботаєв, Чичиков, Шаповал і Щедрий. Усі ці футболісти мають чималий досвід виступів в УПЛ. Жоден інший клуб першої ліги такими бувалими кадрами похвалитися не може. Одноосібного лідера першої ліги багато хто вже наступного року бачить у еліті. Результати дніпрян та їхні очікування теж свідчать про це. Плани на сезон, да, у нас максимальні. Хочемо вийти в прем'єр-лігу. Спеціально для цього і підібран состав. Тому будемо прилагати всі сили, щоб достичь своєї цілі. Колись головним опонентом команди з Дніпра в УПЛ був колектив з Харкова. Тенденція зберігається і у першій лізі. Клуб під назвою «Металіст 1925» було створено 2 роки тому. Однак уже зараз він намагається повернути харківську команду до прем'єр-ліги. Жовто-сині наразі посідають 2-ю сходинку у першій лізі та мають серію з 10 поспіль матчів без поразок. Визначна риса харків'ян – відвідуваність ОСК «Металіст». У середньому на домашню гру «Металіста» 19-25 у першій лізі приходять майже 8 тисяч вболівальників. Якби харків'яни вже грали б в УПЛ, то за середньою відвідуваністю були б у топ-2 усього чемпіонату. «Дніпро-1» теж в УПЛ не загубився б. До речі, зустріч «Металіста-1925» та «Дніпра-1» відбудеться вже наступного туру першої ліги. Шкода лишень, що це станеться аж за 3 місяці. Ще один відомий клуб, який вдосталь пограв в УПЛ, але вже 2-й сезон виступає у першій лізі – Волинь. Лучани теж націлилися на УПЛ, тому влітку добряче підсилилися. Кожанов, Неплях, Хоропевшек, Цюпа, Козьбан, Сімінін та Бартулович – усі разом вони зіграли майже 800 матчів у найвищому українському дивізіоні. Ця компанія досвідчених гравців із купою матчів в УПЛ могла би кинути виклик Дніпру-1, зібраному за тим же принципом. Лише могла б, адже зустріч цих команд на Дніпро-арені закінчилася розгромом Волині 0-5. Та поразка сталася ще влітку на старті чемпіонату у 6-му турі. Ми тільки зібралися. Я нова людина, там 90% нової команди, нових футболістів. Ми і так за короткий час, я думаю, що зробили багато. І ми рухаємося вперед, я так надіюся, не беручи цієї команди, ну, цієї гри. Але сезон покаже. Я думаю, що сезон покаже. Звичайно, що дуже складно так от за такий короткий час щось зробити дуже таке грандіозне і говорити, що ми вже вищий ліз. Відтоді Волинь програла лише 2 рази. І навіть якщо зарано говорити про повернення Луцька до УПЛ, то Волинь абсолютно точно є серед головних претендентів на підвищення у класі. Навесні з більшістю своїх конкурентів лучани гратимуть удома. Єдиний клуб першої ліги, який не зазнав жодної поразки у першій частині сезону – «Колос». Команда на чолі з Русланом Костишиним 8 разів перемогла та стільки ж зіграла у нічию. 4-е місце та найкраща оборона ліги. Ковалівці заслужено серед лідерів. Наверно, краще сказати, що ми хочемо попасти в прем'єр-лігу, тому що і робимо все для того, щоб попасти в прем'єр-лігу. А вийде це, не вийде, покаже тільки час. Можлива перепона на шляху до УПЛ – крихітний домашній стадіон «Колоса», який вміщує всього 2,5 тисячі глядачів. А ще не до кінця зрозумілий регламент, адже досі невідомо, скільки саме команд першої ліги піднімуться нагору. Одна, дві, а може усі 4? Сильна ліга, ви бачите, сильні команди, дуже такий напружений чемпіонат, але хочеться грати чемпіонат, щоб був регламент. До кінця ми не знаємо, які місця дають право грати в прем'єр-лізі, які не дають, які перехідні, які не перехідні. Ти граєш і не знаєш, що далі. А от в оболоні Бровар, яка теж перебуває поруч із лідерами, до гіпотетичного майбутнього у еліті готуються стримано. Ми повинні підходити в першу чергу взвішено і спокійно до цієї ситуації. Тому, знову-таки, все будемо дивитися, що буде вже весною. Первоначально мы должны подготовить себя и ментально, в принципе, к высшей лиге, и в принципе, и по игровому. Ну, потому что, как бы, если смотреть на наше футбольное хозяйство, то, в принципе, у нас все хорошо в этом плане.
Це четвертий сезон зелено-білих у першій лізі. Минулого разу вони ледь врятувалися від виліту, тому розраховують на поступовий розвиток. У жовтні та листопаді кияни не програвали та піднялися на дві сходинки у таблиці. Ми, Болонь-Боровар, одна з цих команд, яка має стадіон, поле з підігрівом, базу. І ми одна із цих команд, яка може, але для нас важливо, і ми про це говоримо, побудувати команду, те, що приходили вболівальники, і, звичайно, з часом будемо думати над тим, щоб грати в прем'єр-лізі. Цей сезон першої ліги, як ніколи, насичений амбітними командами з відомими футболістами. Щонайменше 5 команд реально претендують на підвищення. Якщо в УПЛ станеться розширення, то більшість з них ми вже наступного року побачимо в еліті. Якщо ні, то боротьба у першій лізі ще більш загостриться. Єдине можна сказати безперечно, у нижчих лігах теж є футбол, який іноді навіть цікавіший за УПЛ.